За рухом транспорту на дорогах та за порядком на вулицях Нетішина спостерігають 24 камери – 18 оглядових та 6 аналітичних. Як до цього ставляться містяни, запитуємо перехожих. Дуже добре, що камери везде. Така, як зараз молодь. Але, мабуть, не на кожному стовпі, це точно. Це яке зона, виходить, це вже не місце. Я вважаю, що нормально. Хоч щось, можна якісь проценти бачити, що твориться в місті. Голова громади Олександр Супрунюк розповідає. Люди про це повідомлені, знають. Всі ці камери стоять в громадських місцях. Права людей не порушені, так що особисте, там, скажімо, життя людини не, скажімо, ми не втручаємося. Оператор Андрій Моравіцький, який стежить за зображенням з вуличних камер у міській раді, розповідає, як завдяки системі вдалося знайти водія автівки, який збив велосипедиста та втік. Він їхав на велосипеді, намагався обігнати і водій відкрив двері і, виходить, вдарив його. От мужчина 19-го числа загинув, і відео віднайшли і надали для перегляду. Встановили особу. Начальник відділу технічної служби Юрій Білик говорить, відео з оглядових камер зберігається місяць, з аналітичних – тиждень. Аналітична камера виконує функцію зчитування номерних знаків як днем, так і вночі. Тобто можливість зчитування номерного знаку вночі 60%, що є дуже чудовим показником. За номерним знаком, продовжує він, можна дізнатися дані про власника автівки та з'ясувати час і місце перебування транспортного засобу. Поліцейський офіцер громади Петро Чесновський розказує, наскільки полегшується робота правоохоронців завдяки відеонагляду. Це дає відслідкувати, відфіксувати час, дату і сам, скажімо так, кваліфікувати певне правопорушення. Якість зображення доволі дозволяє здійснювати подальші там розшукові там, чи інші слідчі дії, встановлювати злочинців, правопорушників. Але цього замало, каже Юрій Білик. Наразі ми працюємо над тим, щоб зробити так, щоб аналітична камера зчитувала, окрім номерного знаку, також могла розпізнати як марку, так і колір автомобіля. Відеокамери встановлені в школах, каже Андрій Моравіцький. 8 по школах стоять, по 2 камери з одного і з другого входу. Учитель Нетішинського НВК Олександр Роюк говорить. Камери, в нас треба, щоб все було, але щоб такої потреби в ньому не було. За словами голови громади, на систему відеоспостереження витратили 1 200 000 бюджетних гривень. І за місяць роботи вона себе виправдала. То це ефективність вже доведена. Ми будемо в парках ставити ще камери, будемо ставити в садочках, також в садибній забудові і в Кривині. Тобто, що всю нашу громаду ми накриємо цими камерами. Інформація з камер, продовжує голова, розташована в міській раді, за його словами, для об'єктивності. А доступ до відеозаписів надається компанії з обслуговування лише за запитом. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.